Дмитро Тухаєв та Станіслав Мустаєв – актори-початківці. Раніше у театрі «Віримо» були лише за глядачів, але ось уже 2 тижні, як репетирують на сцені. Коли дізналися, що в театрі бракує лицедіїв, вирішили ризикнути і пішли на кастинг. Треба це переборювати, треба це пробиватися, і ти просто трай, спробуй. Життя одне, боятися не можна. Звісно, не можна. Ніяк. Тільки вперед. Брак кадрів у театрі через війну, каже художній керівник. 2 працівників пішли воювати, ще одне подружжя з хворим алям евакуювалось. Ми інколи оголошуємо конкурси, приймаємо до себе нових людей, але все одно це якась така каша, яка тут вариться вже 30 років. І ми шукаємо, як і кожен театр, шукає людей, які будуть однієї групи крові, як то кажуть. Наразі театру «Віримо» не вистачає актора та звукорежисера. Резюме та пакет документів можна подати до 18 жовтня. Ми запрошуємо всіх до наших театрів, готуються як прем'єри, так і відкриваються вистави, які вже полюбилися нашим глядачам. Конкурс проводитиметься у 2 етапи. Його умови можна дізнатися на офіційних сторінках театру у соцмережах. Найголовнішим випробуванням стане творче прослуховування. На ньому і вирішиться доля претендентів. Художній керівник Володимир Петренко каже, саме після гри на сцені обере свого актора.